Шановні пані і панове, шановні депутати, я попрошу вас хвилиночку уваги. Фракція «Самопоміч» хоче зараз зробити невеличку заяву. Заява полягає в тому, що 11 чи 13 законопроєктів, які сьогодні стоять в порядку денному, з'явилися в порядку денному вчора в 11 годині вечора. Фракція закінчила свою роботу в 10 годині вечора. Ми просто їх фізично не бачили. Тому, навіть якщо серед них є добрі, а серед них є добрі законопроекти, зокрема і цей законопроект, про який ми говоримо, над якими працювали наші... Ми не будемо голосувати за ці законопроекти. Немає причини за них голосувати. Немає причини це робити в такий вульгарний спосіб. Вибачте, будь ласка, але це наша принципова позиція. Дякую вам. Дякую. Олег Ляшко, будь ласка. Олег Ляшко, Радикальна партія. Я хочу підтримати свого колегу, лідера фракції «Самопоміч» Олега Березюка. Ми в парламенті з вами маємо дотримуватися процедури. Процедура для нас – це закон про регламент, це наша біблія парламентська. І тому ми маємо її дотримуватися, закони мають розглядатись відповідно до процедури, щоб потім у нас не виникло питань, що ми приймаємо закони і через два дні вносимо в них зміни, бо хтось не дочитав і не додивився. Ми знаємо, що голова Верховної Ради Володимир Гройсман – кращий голова всіх часів і народів. Але це не відміняє дотримання процедури парламентської, це не відміняє того, що ми маємо діяти відповідно до вимог нашого закону про регламент. Тому, шановні колеги, діємо всі відповідно до закону, і народ нарешті побачить, що в парламенті сидять люди, які з себе показують приклад дотримання закону і Конституції України.